Живий я сам або не живий, це вже не так важливо. Важливо те, що герої цього фільму намагалися створити враження, бо воно так і є, що вони живі, існують та будуть це робити і надалі. Як минув минулий рік твого життя? Рік пройшов як один за 5, не знаю, чи навіть більше, бо стільки було доленосних подій в житті, що зараз мене зайняло багато часу просто їх всіх згадати. Від написання заповіту до підготовки до бойових дій, навчання тактичним військовим штукам, яких я ніколи не вивчав до цього. Все це був новий досвід. Не скажу, що там я сильно прагнув отримувати більшість з цих досвідів, але я вдячний за те, що вони в мене були. І це все, по-перше, мабуть, переоцінка цінностей, бо коли ти розумієш, що кожен день твого життя може стати останнім, ти починаєш цінити дійсно важливі для тебе речі і не розпиляєшся на якісь штуки, які не грають таку важливу роль в твоєму житті. Це серйозний психологічний момент переосмислення всього, спроби щось робити, бути корисним, постійне очікування чогось, надія і в той же час розпач. Коротше, дуже контрастний час. Рік пройшов дуже неспокійно, з відчуттям тривоги, а найбільше з відчуттям ненависті і провини. Провини перед всіма захисниками і всім, хто робить більше, ніж це роблю я. Мені здається, що це корисне відчуття, якщо ти вмієш, якщо ти його розумієш і вмієш ним керувати. Можливо, не керувати, але принаймні розумієш. Але я не впевнений, що воно колись пропаде. І це добре. І так само відчуття ненависті не пропаде. І це теж добре. Бо воно має завжди підживлювати і завжди має давати знати і давати пам'ятати про весь біль, який був скоєний руснею, який коїться руснею, який буде коїтись руснею. Те, чого ти раніше з собою не міг уявити, що ти будеш, там, наприклад, дивитися з купою інших людей на виступ гурту Карун з їх піснею «Цілу ніч я їбав москаля» і тобі буде подобатись. Декілька років тому назад я не уявляв себе в цьому положенні, але реалії змінилися і так. І, в принципі, потім, ближче до кінця року, відбувалося якесь поступове повернення до почуття, типу, як раніше, до вторгнення. Це не означає, що так само, але якісь такі схожі відчуття, і вони зараз також присутні. Тобто, незважаючи на продовження війни, на масові ракетні атаки, масовані ракетні атаки, дрони, відсутність електрики і все решта, все одно відбувалося поступове повернення до почуття, що, типу, як раніше, що, типу, все нормалізувалося, хоча насправді нормальним це не назвеш. Тобто, мабуть, це, типу, період адаптації такий, так він минув. І можна сказати, що мені пощастило взагалі досить швидко знайти якісь точки опори, які, власне, надавали це почуття нормальності. Ось, так що, такі справи. Я почав пробувати жити життя далі і пробувати пристосовуватися до
тієї нової реальності, яка прийшла в нашу країну. На перший погляд вдавалося це робити, бо в житті відбувалися приблизно всі ті самі речі, які були раніше колись. Тобто це було спілкування, різноманітні події, робота, буденні справи, проведення часу з близькими мені людьми і навіть деколи відпочинок. Але це була лише так звана оболонка, якесь емоційне підкріплення всіх цих процесів було або відсутнє повністю, або дуже сильно притуплене. Мабуть, лише тоді я усвідомив, наскільки емоції в нашому житті, відчуття наші, взагалі все те, що відбувається в нашій голові, і є нашим життям. Тому ця війна забрала у нас найцінніше, окрім людських життів, це те, що в нас всередині всі ці нашу емоційну складову і всі ці наші враження, з якими ми жили протягом всього нашого життя, нормального, спокійного. І таким чином, по суті, це все нагадує якусь імітацію. Рік ненависті, злості, рік безпорадності, якогось дискомфорту, і це рік безперервного якогось очікування. І через це дуже важко щось робити, бо ти постійно щось чекаєш і не можеш собі розпланувати дні, місяці, навіть години важко це зробити. Ти постійно чекаєш, і щось створити в такому випадку дуже складно. Але коли вдається забутися трохи, то щось вдається, і цей рік пройшов от саме з якимись певними навіть релізами, чого я геть не очікував. Бо здається, що ми просто ніхто нічого не робив, ніхто нічим не займався, і десь вся творчість була поза життям. Але тепер, коли оглядаюся, то бачу, що щось вдалося все ж зробити, і це надихає. Я думаю, що далі буде тільки краще. Минулий рік, в принципі, минув доволі складно, напружено, тому що війна, це всім, в принципі, зрозуміло, чому він був важким. Протягом року, з точки зору релізів, в мене, в принципі, деякі були. Навіть один такий доволі значущий, це Лофіс Вулонг вийшов на Robust Fellow. Декілька, в принципі, синглів, там Ningen Girai, Deadhead трошки я записав. Але, в принципі, це, я вважаю, що малувато на рік, але враховуючи те, що рік був такий складний, то воно і зрозуміло. Але 2023 вже почався. Вже декілька було колаборацій в мене. Тому, в принципі, і вони ще продовжуються. Тому, в принципі, працюємо, подивимося, як буде далі. Прийняття рішення про відкриття, зрештою, клубу. Таке теж. Проведення 3 місяців ремонту в цьому підвальчику. Знаходження коштів на це все, знайомств для того, щоб поставити це все на ноги. Шалене просто тиск і стрес під час і будівництва, і відкриття, постійна боротьба з цими тривогами, повітряними тривогами, ракетними обстрілами, шоком просто від новин, які від друзів надходять про втрати і близьких, і незнайомих людей, через що ми всі проходили. Якось намагання кожен день жити в стані не страху, а навпаки,
жити в конструктивному стані, але по факту в стані підвищеної напруги, боротьби внутрішньої і постійного стресу від як очікування небезпеки на кожному кроці. Якось як мати справу з цими траблами, які ставалися протягом перших місяців роботи клубу на фоні відключення електроенергії, косяків і людей, і власних косяків. Але зрештою, знаходження багатьох хороших друзів, укріплення стосунків з тими, хто тут був поряд. І, не знаю, знайомство, якось дотик до чогось справжнього в цьому житті. Це стало для мене, певно, найголовнішим, що я виніс з того року. Я відпустив дуже багато конфліктів з минулого життя, дуже багато сварок чи якихось образ на людей з того минулого життя, яке було до повномасштабної війни. Я почав більше думати про інших і більше відчувати відповідальності перед суспільством як митець, якщо я можу себе назвати митцем. Також я почав відчувати більше вдячності за те, що я можу взагалі прокидатись зранку, і більше вдячності відчувати до тих людей, які мене оточують, які поряд зі мною. Прийшло усвідомлення, що я на своєму місці, на своєму, так скажемо, фронті повинен робити зараз свій максимум, як і кожен з нас повинен робити свій максимум, щоб допомагати, донатити, хто як може, наближати нас до перемоги, тому що, я думаю, ми всі впевнені в тому, що в нас буде перемога, я сподіваюся, як найшвидше, і ми всі маємо наближати з кожним днем, кожним своїм рухом. Рухаємось до цього, в нас просто навіть немає інших варіантів. Що для тебе взагалі існування? Існувати і жити – це різні речі. Наші тіла живі і ми існуємо, проте не всі з нас саме що живуть. Існування для мене це щось більш таке негативне, і воно десь посередині між виживанням і життям. І я ніколи існування не хотів асоціювати зі своїм життям. Ніколи б не хотів існувати саме. Я думаю, що існування – це щось таке беззмістовне, на відміну від життя. Це коли ти в постійному пошуку їжі і якогось забезпечення. І ти існуєш, а не живеш через бідність, як матеріальну, так і духовну. Для того, щоб існувати, не треба якихось суперзусиль докладати. А ось для того, щоб жити, треба інакший підхід. І діяти свідомо, прагнути, досягати, смакувати, відчувати, занурюватись, творити. Коротше кажучи, ключове слово тут – свідомо. Тобто свідомість, усвідомлення себе, процесів, самопочуття свого, вона відрізняє, на мою думку, існування від життя, власне. Починаєш робити якісь речі і повністю розчинятись в процесі. Тобто це таке балансування між тим, що ти себе усвідомлюєш і в якомусь процесі ти себе перестаєш усвідомлювати, таким чином відпочиваючи від тої напруги, яку приносить тобі повсякденність. Особливо актуально це зараз під час повномасштабної війни, коли цієї напруги багато і хочеться якось відпочити. І таке моє бачення існування мені дуже допомагає в цій ситуації. Та спроби знайти спокій. Я не пам'ятаю, коли я в останньому відчував
Тому хочеться його знайти. Існування це можливість сублімувати свої емоції та почуття через творчість, неважливо свою чи інших. Це можливість відчувати радість, сум, журбу, будь-які, в принципі, емоції, неважливо, хороші вони чи погані. Це можливість відчувати потік нав'язливих думок в голові та можливість насолоджуватись тими моментами, коли в голові тиша, тому що думок взагалі немає. Також це наявність вибору, навіть якщо в певних речах він уявний. Для мене існування – це бути в гармонії з самим собою і не зраджувати собі, і інших не напрягати. Про існування. Ну що, живу, поки не вмру. Стараюся робити це зі смаком, енергійно, весело, приємно для себе, прикольно для людей. Так і існую. Загалом для мене існування і сенс існування, він одночасно у всьому і ні в чому. Як нам показала наша сьогоднішня ситуація в країні, кожен наш день може буквально фізично стати нашим останнім. І тому, я думаю, варто проживати його наповну, по можливості з кайфом, не витрачати свій час, енергію, ресурси на якісь непотрібні, нецікаві нам речі, на якихось зайвих людей. Варто, мабуть, знайти якусь свою мрію, потім поставити собі якісь цілі на шляху до цієї мрії і кожен день намагатися хоча б якийсь маленький крок на шляху до цих цілей робити. Я думаю, якось так. Як ти відчуваєш вік і що він тобі дає? Щодо віку, то чим старше, тим мені більше воно подобається. Окрім чисто фізіологічних моментів старіння, на жаль. Ти знаєш, поки що вік для мене це, можна сказати, досвід. В майбутньому, я думаю, гостріше буде поставати питання стану здоров'я, хоча про це варто дбати вже зараз, для того, щоб в літньому віці не розсипатися. Вік – це прожитий час, а під впливом часу все змінюється. Змінюється тіло, змінюється розум і сприйняття, час впливає на все. Вік однозначно мінусує здоров'я, зір, енергію однозначно. Але що він дає? Він дає досвід. Але тут також є такий один мінус цього досвіду, що я просто по собі так бачу, що досвід, він завжди невчасно, він завжди запізнюється з віком. Його дуже важко задіяти, тому що всі миттєвості унікальні тоді, коли цей досвід потрібен. Так. Вік, в принципі, дав мені розуміння, що хоча далеко не все залежить від тебе як особистості, від людини, проте моє особисте самопочуття, настрій, думки і ще багато чого – це якраз зона мого впливу і мого контролю. Це дуже важливо. Дуже важливе усвідомлення. І також вік дав розуміння, що якщо ти чогось хочеш, то довго не думай, а роби і бери. І я зараз не про кримінал якийсь там, ось ти чогось дуже сильно хочеш, іди вкради, вбий, забери і таке інше. Я не про це. Я про те, що якщо життя перед тобою відкриває двері, якусь можливість, то прямуй туди і не тупи. Не overthink. Ось. Відчуття втраченого часу, але і набуто досвіду. Я все одно думаю, що я буду себе завжди вважати дітваком.
І з кожним роком це відчуття буде як підсилюватись, так і послаблюватись. Наразі мені 25, і я відчуваю цей вік як ідеальний для себе, тому що з одного боку моє світосприйняття, воно суттєво змінюється наразі, і воно дуже відрізняється від того, що було підлітковий момент мого життя. І моє тіло, воно відчувається інакше, але ці зміни, вони відбуваються дуже поступово, тому я через них не переймаюсь, хоча я міг би, враховуючи мій характер. Також в мене вже присутнє доволі стійке відчуття ностальгії до багатьох речей, але я все ще відкритий до всього нового, і я не знаю, чи в подальшому в житті вік буде відчуватись саме так, але я цього б хотів. Ну, я не знаю, мені важко сказати, що я якось відчуваю вік. Як відчував себе там на 19-20, так і продовжує. І стає більше досвіду, але разом з тим, ну, якось життя кудись рухається, залишається цікавим, з'являються якісь нові люди, знаходиться новий досвід, як хороший, так і поганий. Все кудись рухається, а відчуття віку воно не переходить. Вік і справді відчувається лише з часом, тому що особисто я раніше ніколи про це не задумувався зовсім. Вік дає відчуття досвіду і в першу чергу розуміння того, що відбувається взагалі навколо тебе, що відбувається в твоєму житті. Тому таким чином багато з якими труднощами справлятися значно простіше, і в тебе банально просто більше знань для того просто як жити це життя. Більше розуміння себе, людей, процесів. Можна отримувати набагато більше задоволення від життя, усвідомленіше. І загалом я відчуваю набагато більше свободи. Я відчуваю вік як набуття мудрості певної. Якщо чесно, я не дуже задумуюсь щодо питання віку. Я думаю, що зараз я знаходжусь в такому періоді, що я вже маю якийсь там невеличкий життєвий досвід, але одночасно я маю багато ще енергії, сил, натхнення, ентузіазму, щось робити, творити. Тому зараз мені дуже комфортно в своєму віці. Звичайно, що варто з минулого досвіду робити якісь висновки і в майбутньому не повторювати якісь там минулі помилки, а просто рухатись далі і робити нові, здобувати новий досвід і просто жити. Є й певні мінуси, які стосуються цього дорослішання, серед яких так зване притуплення відчуття ексклюзивності, якщо можна так виразитись, певних речей, різних процесів, які відбуваються в твоєму житті, тому що їх вже було просто вдосталь, і на зміну приходить якесь мінімальне таке відчуття рутини. Але і у цих мінусах теж є переваги, тому що постає задача просто зробити так, щоб ти й далі яскраво сприймав емоції від того, що ти любиш або любив, і це трошки заставляє тебе жити активніше і рухатись вперед, щоб не перетворитися на якогось старого діда, якому вже не так все цікаво, як було раніше. Творчість як існування і зброя. Що це для тебе? Творчість – це рушійна сила життя. Це можливість проявлятися в цій реальності через це тіло, через свої дії. Ось. Як приклад, в відомому романі «Шантарам» є діалог між головним героєм та головою місцевої мафії. Філософська така розмова, класна, стосовно принципу ускладнення Всесвіту. От. І в двох словах
Розширення та ускладнення всесвіту – це типу природній процес, що закладений творцем, і все, що сприяє цьому процесу, є добром, а все, що зупиняє або протирічить – злом. Тому, наприклад, заводити дітей – це добро, писати пісні або книги – це добро, будувати, вирощувати рослини і так далі – це все є добро, бо це робить всесвіт ще більшим і ще більш різноманітним. А в той час, як, наприклад, вбивство, це типу ти прибираєш життя і прибираєш елемент складності всесвіту, це зло. Крадіжка, ти нічого не примножив, ти просто відібрав, тобто всесвіт не став складнішим, але ти просто відібрав, тому це теж зло. Руйнування, зрозуміло, знищення і таке решта, це все типу зло, бо це сповільнює процес розширення та ускладнення всесвіту. Ось, і таким чином творчість – це про созідання, вибачте за русизм, та примноження. І це один з ключових елементів, що перетворює існування на наповнене життя якраз. Я також не сприймаю творчість як зброю, бо зброя – це інструмент для зворотнього процесу. І ось пропаганда, наприклад, це прагматичний інструмент. В деяких випадках, звичайно, відверто потворний. І це зброя. Ось. Але це, на мою думку, не творчість абсолютно. Творчість для мене як зброя, я думаю, що не працює. Це більше як інструмент культурного програмування, бо чим більший вплив у тої творчості, до якої я причетний, тим більша моя відповідальність. І завдяки цій творчості я якось можу впливати на людей, які там читають мої тексти, або десь якось знаходять ті думки, які я розповсюджую, мабуть, так правильно сказати. От. І це, власне, творчість. Ну і, перш за все, це все-таки ескапізм, бо це якраз той процес, коли можна втекти від себе і не концентруватися на повсякденності, а повністю розчинитись в процесі створення чогось нового, чогось унікального. От, тобто це один з цих елементів існування, які досить важливі для мене. Однозначно для мене творчість – це невід'ємна частина мого життя, мого існування. І це те, що я просто не можу не робити. І творчість як зброя – це дуже потужна річ. І, на жаль, наші вороги довгими роками робили дуже сильну культурну експансію. І це до цих пір, на жаль, мені дуже шкода, але відгукується в нашій країні. В мене відбулася якась протягом цього року така трансформація, що спочатку я думав, що моя творчість зараз не до того, вона не потрібна. Потім був якийсь період, що я думав, потрібна творчість тільки про актуальні події, тільки про війну. Тепер до мене якось прийшов до думки, що людям потрібна зараз творчість не тільки про це. Тому я вирішив зараз випустити альбом, який був записаний ще до повномасштабного вторгнення. І якби одною з причин моєї творчості тепер додалася ще одна причина – це робити це на противагу, на зло нашим ворогам, тому що вони довгими роками нас, можна сказати, окупували в цьому культурному творчому плані. Тому хочеться робити тільки більше, краще, якісніше і наповнювати простір нашим культурним, творчим, класним продуктом. Що для мене творчість як зброя? Творчість для мене – це якесь вираження і бажання поділитися своїми емоціями з іншими, щоб створити якесь оце таке велике середовище культурне, в якому буде комфортно і в якому кожен учасник цього середовища буде почуватися в безпеці,
буде почутий, якого всі зрозуміють, і буде хотіти зробити щось більше для цієї так званої великої чудової бульбашки. У випадку з панк-сценою творчість та, зокрема, музика завжди була так званою зброєю, насамперед проти навколишнього середовища і навколишнього світу, який в основному жорстокий та багато в чому несправедливий. І таким чином свою функцію ця так звана зброя і виконувала, тому що вона об'єднала дуже багато людей, груп різних середовищ по всьому світу. І таким чином люди почувають себе комфортно і багато що роблять, і міняючи цей світ локально багато де. Щодо мене, то для мене це особисто не можу сказати, що це є зброя, тому що для мене це більше просто той поплавок, який мені допомагає просто втриматись на плаву і просто не потонути від цього всього, що відбувається в нашій країні зараз. І я впевнений, що багато для кого теж музика існує лише в такому контексті. Творчість як існування і зброя. Що це для тебе? Я думаю, що будь-який прояв культури і творчості, він може бути зброєю, інакше просто б не існувало інституту пропаганди. Але якщо говорити безпосередньо про мене, то я сподіваюся, що творчість мого гурту – це зброя, яка допомагає вбивати важкі періоди в житті, як для наших слухачів, так і для нас, музикантів, які створюють ці пісні. Зброя для мене в першу чергу це захист. І так само, як і музика, вона дає тобі захист від негативу всього і дає можливість боротися і жити далі. І так само, як і музика, вона по своїй такій природі може влучити в ціль і змінити чиюсь долю. Ну, щодо творчості як існування, тут ти абсолютно попав в десяточку з таким питанням, бо я не можу жити без того, щоб не займатися музикою. Якби, напевно, не було в моєму житті зовсім музичних інструментів, я би, може, не знаю, малював або ще щось робив. Тобто все одно би намагався виразити себе через мистецтво, бо воно якось живе в мені. І я не можу цього не робити. А стосовно використання цього як зброї, бачиш, ми з хлопцями з групою Troubled працюємо в такому жанрі бойовому і енергійному, що сам просто Бог велів це використовувати як зброю. От у нас скоро буде сингл, присвячений нашому українському бойовому духу і присвячений спротиву, присвячений боротьбі, яку ми ведемо зараз особисто і всі як країна. Боротьби за виживання і боротьби за свободу, боротьби за існування. Так, 4 питання. Творчість як існування і зброя. Що це для тебе? Творчість, в моєму випадку музика. Я музикою займаюсь в першу чергу, таким видом творчості. Це певний вид для мене самореалізації. І залежно від певного мого проєкту, він залежить від якоїсь певної емоції, від якихось певних переживань. Сама популярна із усіх емоцій, які я через музику намагаюсь, не намагаюся, просто якби воно переплітається. Це ненависть, наприклад,
якась так, вид ярості і тому подібне. Ну, це в такі більш важкі стилі музики. Але в той же час я не скажу, що моя музика є зброєю. Це просто певні емоції передаються при певних обставинах, скажімо так. Якось так. Самореалізація. Егоїстичне самовираження. Мені би хотілося сказати, що це якась висока там ціль. Типу, що це щось. Що це рух до мистецтва. Або щось таке. Але насправді це просто ще один з методів знаходження спокою. А стосовно того, що як творчість як зброя, це потрібно. Мені подобається, що це є. Само собою, що не подобається. Мій смак в будь-якому випадку буде впливати на результати цієї творчості, яка створена, щоб бути зброєю. Але мені здається, що таке все одно потрібно. Незалежно від того, подобається воно мені чи ні. Шлях між ненавистю та любов'ю. Як ти його минаєш? І що це для тебе? Свідомістю. Ненависть, по суті, ірраціональна, шкідлива і руйнівна для її носія. Тому від неї бажано позбавлятись. І навіть у відношенні боротьби з ворогом, мені здається, що надмірна ненависть може призвести до ірраціональних рішень, бо ти хотів поквитатися або ще щось. І це може, типу, врешті зіграти якусь негативну штуку проти тебе самого. Ось, і я не кажу, що ворога потрібно любити, але тут холодний розум з його методичністю, раціональністю більш доцільний та ефективний. І від ненависті тобі самому на душі огидно. І якщо ти не прагнеш жити з оцим почуттям огиди, яке псує тобі все, це як, типу, смак неприємний, якого ти не можеш позбутися. Ось, то треба свідомо намагатися змінити своє ставлення на щось менш шкідливе для себе, нейтральне. В силу свого характеру цей шлях я завжди проходив якось максимально віддалено від такого поняття, як ненависть, до чогось або до когось. Мені ніколи це не було цікаво, і це завжди було щось таке, типу, руйнівне для мене, яке нічого не приносило позитивного, хорошого. І таким чином я можу сказати, що в мене цього було дуже мало. Як на мене, все просто, в людини завжди є вибір, на що тратити себе та всі свої ресурси. І вона може просто подумати про те, що їй потрібно, що ні. Можна змінити своє ставлення і поступово працюючи над цим. В кінці кінців просто задумайтесь. Люди навчились любити гострий перець, соуси з гострих перців, які пекучі просто і роблять боляче тобі отут. Ти від них пітнієш, ікаєш, в тебе все горить. Це, типу, болючий досвід, але люди це їдять і отримують від цього задоволення. Люди їдять дуже дивні страви, наприклад, сюрстрьомінг, протухший оселедець. Їм подобається. Не всім, але, тим не менш. Люди навчилися любити такі жанри музики, як black metal і noise, в які, насправді, теж здавалося б, що це, да? Але ти їх слухаєш, тобі подобається, в тебе є якісь почуття при всьому, які ти вважаєш позитивними, або вони тобі сприяють. Тобто полюбити можна теоретично, в принципі, все, і все можливо. Працюйте над цим і все вдасться. Я не пам'ятаю, щоб я до когось відчував ненависть. Напевно, я скоріше відчував тільки дуже сильний біль. І дуже часто мої емоції та почуття, вони формують думки в моїй голові. Тому відчуття болю, воно впливало завжди на мене, і я думаю, завжди буде впливати. І відповідь для мене – це час. Я не знаю, як штучно
можна перетворити біль у щось інше. Але я знаю, що майже будь-який біль можна забути. Можливо, я колись навчусь робити це швидше і якимось інакшим чином. Любов це спокій. Творчість це спокій. Все, що приносить спокій, це добре. З точки зору музики і ненависті, вона мені допомагає писати якісь певні, надихає на певні проекти мої з певними стилями. Наприклад, там Death Metal, Вубар. А ще більше сладж. Такий примітивний, злий, повільний сладж. Це Ningen Girai проект мій. І про любов я, в принципі, мало пишу, але в той же час вона надихає дуже мене. В принципі, воно якось так все взаємопов'язане. От. Да. А якщо з точки зору життя, не творчості, а взагалі в житті, там, як я минаю, то в мене, в принципі, з цим проблем ніколи не було. В мене завжди є чітка лінія і, зрозуміла чітка лінія між любов'ю і ненавистю. Тут, в принципі, нічого, в принципі, оминати не доводиться. Залежно від того, в яку сторону цей шлях, то він відрізняється по довжині. Якщо від любові до ненависті кажуть 1 крок, і це дійсно найкоротший шлях. А вже навпаки, цей шлях досить довгий і переважно дуже важко ним іти. І через навіть мою, напевно, якусь таку принциповість, то він розтягується максимально надовго. І навіть чи бажаю я його пройти, скоріш за все, ні. Але стараюся, якщо він на мене якось сильно негативно впливає, просто зійти з цього шляху. Про ненависть і любов та шлях між ними. Мені нема що сказати дуже поетично стосовно цього питання. Я не тримаю негативних емоцій до людей, з якими я стикаюся в звичайному житті, навіть якщо вони мені роблять якусь хуйню. Все, на що я готовий піти у внутрішньому відношенні до них, це небажання спілкуватися і бажання дистанціюватися. Тобто, це уникнення. Ненависть – це не те почуття, яке я хотів би мати. Я не культивую таких речей в собі. Про шлях навіть від такої відрази або уникнення до якоїсь любові залежить від конкретної людини, чи хоче долати цей шлях, бо чи вартий він взагалі, чи варта ця людина, стосунки з такою людиною, того, щоб намагатися подолати це. Частіше, напевно, ні. Але це індивідуально. Я думаю, що між ненавистю та любов'ю не існує ніякого шляху. Це не пов'язані між собою процеси. Дуже важко уявити, що я прям щось сильно ненавидів, а потім почав любити, чи навпаки, що я щось сильно любив і почав ненавидіти. Це все-таки більш фундаментально, і тому неможливо почати ненавидіти те, що ти любиш, або полюбити те, що ти ненавидиш. Просто сила цих почуттів, вона може згасати з часом, але про перехід від любові до ненависті або від ненависті до любові тут не йдеться. Загалом я не думаю, що ненависть завжди переростає в любов, а любов у ненависть. Але у випадках, коли так трапляється, то я думаю, цей шлях минає через якийсь час на холодну голову, якщо можна так сказати, коли
якби охолоджуються якісь гарячі емоції, якась імпульсивність, експресивність і так далі. А вмикається якесь більш раціональне мислення. Але от щодо випадку, коли це, я сподіваюся, не відбудеться, це ненависть наша зараз до конкретної нації. На жаль, наш народ має таку властивість короткої пам'яті. І сподіваюся, що цього разу ця ненависть не переросте назад в любов, тому що ніякого раціональної причини для цього немає. Про відношення моє до війни, напевно, або до цієї мерзоти, яка прийшла сюди на нашу землю. Ну, у мене тут ненависть змішана з відразою і зневагою. І я погоджуюся повністю з багатьма військовими людьми, які говорять, що не треба мати до них сильних почуттів, їх просто треба знищувати. Як ти знищуєш плісняву в хаті? Як ти знищуєш шкідників, які переносять заразу? Так просто знищуєш, щоб і сліду від них не лишилося. В жодному разі я не збираюся якось долати шлях від цих емоцій до якоїсь любові. Хай цим займаються люди, які, можливо, вибрали для себе шлях християнської змиренності, повністю присвятили себе служінню цим ідеям. Але я не обираю для себе такий шлях. Хай ця бредота згине, і хай сліда про неї навіть не лишиться. Ненависті немає ні до кого, окрім русні і людям, співчуваючим русні. Найбільше, напевно, в мене тригерів від вестернів, які досі... Вестерни в будь-якому випадку будуть гуманізовані, допоки війна не прийде в їхній будинок. Вестерни... Блін, я не маю на увазі вестернів у принизливому значенні. Просто, напевно, так легше описати людей з цього цивілізованого світу, які знаходяться на Заході. Хоча так само Японія не на Заході. В принципі, людей з цивілізованого світу, які досі співчувають русні і які гуманізовано сприймають їх, їм в будь-якому випадку, допоки війна не прийде в їхній будинок, їм не зрозуміти, як можна сприймати русню так, як сприймаємо їх ми. Я не впевнений, що оце відчуття, оці тригери до такого в мене коли-небудь пропадуть. І я не думаю, що мені вдається оминати цю грань. Це не грань, звичайно, між ненавистю і любов'ю. Напевно, між ненавистю і нерозумінням. Правда, ненависть як така в моєму житті появилась якраз рік тому. Звичайно, це сталося природнім чином, бо в нашому випадку ця ненависть відбувається як захисна реакція, без якої, мабуть, нам всім було би значно складніше, але все-таки не можу сказати, що це переважає в мені зараз. Якщо говорити про любов, все-таки її більше, тому що любов до
того, що відбувається навколо з нашими людьми, як об'єднуються всі наші люди, як нас захищають наші воїни. Тому все-таки ненависті менше, ніж любові, навіть зараз. Мені здається, що життя – це творчість. І щоб це відчути, треба постійно робити експеримент над самим собою та над оточуючим простором. Тому що саме в цьому процесі ти намагаєшся бути собою та відчувати все те, що про щось більше.